Модний показ, ярмарок і аукціон картин. Такими насиченими були українські культурні вихідні в Антверпені. Дизайнери та митці об'єднали зусилля, щоб зібрати кошти на допомогу Україні. На святі краси побувала і наша знімальна група. Чим здивували бельгійську публіку українці? Дивіться далі. Останні штрихи макіяжу, метушня в гардеробній, фінальна репетиція на подіумі. Звична атмосфера будь-якого модного показу. Але цей особливий. Перший модний показ в Антверпені, який організували українці для України. І в мене була дуже велика мотивація допомоги та дуже велике бажання зробити це саме в Антверпені. Мабуть, наполегливість притягнула добрих, хороших людей до мене. І це все вийшло. Ми велика діаспора, найбільша діаспора світу, яка бореться за наш мир, за наш спокій, за наше щастя і за нашу ідентифікацію. Так ми показуємо, що ми є, ми чудові, ми неймовірні, ми прекрасні. І тому хай на нас дивляться очима краси та мистецтва. На подіумі працюють понад півсотні моделей. Лише половина з них професійні. Інші вчилися дефілювати спеціально для цієї події. У показі представлені колекції одягу від кількох десятків дизайнерів з усього світу, переважно українських. Дизайнерка Світлана Карпова з Чернігова. У неї є власна торгова марка. 30 років досвіду роботи в цій сфері. Вона возила свої колекції на покази в Париж, Брюссель, Люксембург. Саме 10 років тому Світлана побувала зі своєю черговою колекцією в Бельгії. А сьогодні знову тут. Приїхала з Італії, де проживає під захистом як біженка. Каже, творити красу – це єдине, чим вона може допомогти своїй батьківщині. Моя колекція зараз, вона теж має смисл, вона має місію, тому що я зобразила тут ручної вишивки Сімаргла, це символ Чернігова. І це було удивительно, що крилатий лев, як символ міра і роду, він з'являється дуже-дуже багато де в європейських країнах, наприклад, в Венеції, Сан-Марк і в Бельгії теж. І це говорить про те, що ми вийшли з одного істочника, що ми всі люди, у нас нет границь. На підготовку такої масштабної фешн-події пішло 2 місяці дзвінків, домовленостей, репетицій. І попри те, що організатори мають досвід у проведенні подібних заходів, визнають, без сприяння бельгійської громади було б складно впоратись. Мені дуже подобається, що бельгійці, вони дуже активні. Вони сприяють, вони допомагають. Ми ніколи не подумали, що ми приїдемо до чужої країни і люди будуть відноситись так до нас щиро, з усім серцем. Тому усі нас підтримують. Ми хочемо приміщення, нам дають приміщення. Ми звертаємося до організації, нам дають цю допомогу. Бельгійці відзиваються на нас, вони долучаються до нас. Цей модний показ благодійний. Глядачі могли придбати будь-яку новинку українських дизайнерів. Після дефіле відбувся аукціон картин української художниці зі Швейцарії. Працював ярмарок, гостей розважали музиканти. Зібрані кошти організатори спрямують на закупівлю медичного обладнання для фронту та в цивільні лікарні України. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.